скільки кілометрів ми стоїмо від ворога зараз? 4-5. Працює по вас часто? Зараз ні, з-за того, що ми маскуємося дуже, дуже гарно, я би так це назвав. Не часто по нам працюють, слава Богу. Ну, але тут гучно. Це ще не гучно, я так скажу. Працюємо з Савушкою, 21, артилерійська самоходна машина. Нею працюємо кожен день, працюємо хорошо. Буває по 100 снарядів в день, кидаємо. 2С1 «Гвоздика» – самохідна арт-установка ще радянського зразка. Бійці, з якими працюємо сьогодні, розповідають, найефективніше цією потужною квіткою працювати по скупченню ворожої піхоти. Чаще ми працюємо по піхоті. Але танки так само, техніка їхня легка, нелегка, там КАМАЗи і так далі. Та щоб робота артилерії була максимально ефективною, потрібна особлива атмосфера у команді, наголошують бійці. Екіпаж вже, як одна сім'я вже. То вже як виїжджаємо в тил, вже якось тяне трохи сюди, з команди своєї, далі вбивати орків. Просто на наших очах артилеристи готуються здійснити постріл, наголошує, це один із найвідповідальніших моментів у роботі. Постріл! Відпрацювавши по цілях, артилеристи розповідають, роблять усе, щоб якнайшвидше вигнати ворога з України. Вмотивовані, як ніколи. Багато моїх друзів, дуже близьких, які загинули. Ну і те, що хочеться вже життя. Вже хочеться спокійно жити без цих ракет, без цього всього. Кулак ми не їздили, кулак нас на другу машину не назначали. Ми возимо з собою символ, що хлопці, що погибші, що вони не зря, що вони з нами тут. І з нами завжди їздять. І воно бойовий дух подимає. Не так, як говориться, страшно. Головне – це пам'ять. А пам'ять – це лучше любих денег і на. Інна Коломієць, Євгенія Гордієнко, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».